події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Червоні лінії та очікування результату до нормандського саміту готуються і в Києві, і в Парижі. Як саме? Полетіли голови. Через пожежу в Одесі уряд ухвалює кадрові зміни, хто позбувся посад. Шенгенський фільтр. Німеччина відновила контроль на кордонах. Навіщо? У Парижі завтра відбудеться саміт нормандського четвірки. Президент Володимир Зеленський уперше зустрінеться з російським очільником Володимиром Путіним. Модераторами зібрання будуть французький президент Еммануель Макрон та німецька канцлерка Ангела Меркель. Що саме заплановано, дізнаємося від Олени Абрамович. Ж перед нормандським самітом паралізований протестами. Страйкують працівники громадського транспорту. Затори на сотні кілометрів. Володимира Зеленського в Єлисейському палаці очікують за годину до початку засідання четвірки. На 15-ту. Він має спершу поговорити віч-навіч із французьким президентом. І, як пишуть у західних ЗМІ, спробувати заручитися підтримкою. Останні події на Заході показують, що Україна майже не має справжніх друзів. Макрон назвав НАТО мертвими мізками і воліє нормалізувати відносини з Росією. Канцлерка твердо дотримується плану будівництва газогону «Північний потік-2», який залишить Україну без прибутків за транзит російського газу. Ні Меркель, ні Макрон до початку саміту нічого не коментують, щоб не нашкодити зустрічі, про яку так довго не могли домовитися. Востаннє саміт четвірки був 3 роки тому. Тоді Францію представляв Франсуа Олланд, а Україну – Петро Порошенко. Еммануель Макрон рішуче налаштований припинити війну на Донбасі, як пишуть французькі оглядачі. А євродепутати тим часом закликали його та Ангелу Меркель не забувати про полонених. Хочемо наголосити на важливості розвинути успіх у питанні обміну бранцями. Зважаючи на вашу роль у мирних перемовах, закликаємо вас вимагати якомога швидшого, безумовного і повного обміну полоненими. Обмін полоненими – першочергове питання і для Володимира Зеленського. Він і його помічники незадовго до саміту виклали західним медіа позицію української сторони. Другим пріоритетом є припинення вогню. Що ж до виборів на непідконтрольних Україні територіях, то на них президент погодиться тільки за певних умов. Перед виборами необхідне повне розведення, цілковите роззброєння незаконних формувань. Немає значення, якого виду, з якої групи, в якому однострою і з якою зброєю. Виконання цих 3 пунктів дасть розуміння, що ми хочемо закінчити війну. Водночас Володимир Зеленський визнав, ілюзії, що ця зустріч дозволить швидко завершити війну, немає. Тим часом Папа Римський закликав у неділю всіх вірян помолитися разом за те, щоб нормандська четвірка досягла очікуваного результату. Я супроводжуватиму цю зустріч палкою молитвою, бо там потрібен мир. І я запрошую вас зробити те саме, щоб ця ініціатива політичного діалогу вінчалася плодами миру, які будуть справедливими для цієї території та її населення. На переговори Єлисейський палац відвів 3 години. Якщо зустріч не затягнеться надовше, як це було раніше, то вже о 20-й за Києвом у понеділок Володимир Зеленський дасть у Парижі прес-конференцію за її результатами. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Напередодні нормандського саміту на Майдані відбулася акція «Червоні лінії для Зеленського». Її влаштували на заклик 3 парламентських фракцій. Що це за червоні лінії, дізнавалася Ірина Баглай. Вечір розпочинається із хвилини мовчання за загиблими в пожежі в Одесі та вбитим напередодні на сході українським військовим. Серед тих, хто прийшов на Майдан, і донеччанка Катерина. Із рідного міста дівчина вимушено виїхала 2015-го, коли його вже захопили бойовики. Подібні акції під українськими прапорами проводили і в Донецьку навесні 2014-го, згадує Катерина. Але для її брата вони скінчилися підвалом. У нас мільйон переселенців, вони не просто так біжали. Вони біжали від руського миру. Якщо цьому руському миру дати більше повноважень, ну це буде катастрофа для України. Тож, почувши один зі сценаріїв та інструментів регулювання конфлікту на Донбасі, дівчина прийшла на віче червоних ліній, щоб висловити свої застереження. Ту що сіру зону буде контролювати і наші захисники Нацгвардія, ну і та народна міліція.
яке взагалі право вони можуть щось робити на цій землі. Для інших ознакою міцності домовленостей із супротивником є фронтові зведення. Мої простороги – це, напевно, що результати мінських домовленостей, які вже були. Припинення вогню, гарантії якого повинні були виконуватися, це не працює. Щоб він не йшов ні на які компроміси. Які саме можуть бути в них компроміси? Я не знаю, там здача території, тому що немає повністю довіри. Зі сцени лунають уточнення. Акція не протест, а радше підтримка президентові, який їде на нормандський саміт. Але за умови дотримання непорушних українських позицій на переговорах. Нас не влаштовує мир будь-якою ціною. Нас не влаштовує мир ціною капітуляції. Ми не хочемо миру, якщо заради цього доведеться проводити вибори без контролю території України, без контролю українського кордону. І ми точно не хочемо миру в обмін на знижки на газ, якщо за це доведеться здавати наш суверенітет. Це те, що є неприйнятно, і це те, що має знати президент. Учасники окреслили 5 червоних ліній у своїй заяві. Це недопущення федералізації України, незворотній європейський та євроатлантичний курс. Що ж до виборів на окупованих територіях, то їх мають провести лише після роззброєння незаконних військових формувань та встановлення контролю над кордоном. І нарешті від президента вимагали не допустити припинення міжнародних судових процесів проти Росії. Ірина Баглаєва, Вадим Севередонов, подробиці, телеканал «Інтер». Подібні акції провели ще в кількох містах України, а в Києві вона триває і досі. Щоправда, з Майдану учасники перемістилися під офіс президента. Там зараз перебуває і Лариса Зубенко, вона напряму у зв'язку зі студією. Ларисо, вітаю, розкажи, що відбувається на Банковій, тобі слово. Вечора, Катю. Зараз ми знаходимося на вулиці Банковій біля офісу президента біля години тому. Сюди люди намагалися пронести частини сцени, та правоохоронці їм заважали. Проте сутичок вдалося уникнути, частини сцени сюди принесли і прямо за моєю спиною зараз її зводять. Одні з організаторів заходу – це рух опору капітуляції. Офіційних даних поки що немає, та на перший погляд тут знаходиться більше 2000 людей. В них кілька вимог, зокрема, до Володимира Зеленського завтра на перемовинах у Парижі знайти на поступки президента Росії Володимира Путіна. Також продовжити рух України до ЄС та НАТО та інші. Вимоги чіткі. Це ні федералізація, ні амністія бойовиків, ні виборам на непідконтрольній українським силовикам території і взагалі розмовам про вибори до повернення кордону. І, безумовно, вимога, про яку чомусь не говорить так звана парламентська опозиція, це вимога ні так званому розведенню військ, а насправді здача 35 населених пунктів України. Ні здачі українських людей, які залишалися вірними країні в найтяжчі часи, яких зараз просто хочуть викинути на поталу бойовика. Ні здача території, за яку ми віддали величезну ціну. Мітингарі обіцяють, що будуть стояти тут всю ніч і весь завтрашній день, допоки не буде офіційних даних про перемовини у Парижі. Нагадаю, завтра там зустрічаються лідери 4 країн – України, Німеччини, Франції та Росії. За попередніми даними, підсумковий брифінг у Парижі буде вже ввечері, тож на цю годину у мене все. Студія, вам слово. Дякую, Ларисо. Лариса Зубенко була на прямому зв'язку зі студією. Вона стежить за акцією біля офісу президента. В Україні сьогодні день жалоби за загиблими в Одесі. У масштабній пожежі в місцевому коледжі згоріло 10 людей. Уночі під завалами знайшли тіла ще 2. Хто це, поки що невідомо. Зниклими безвісти вважають 6. На стаціонарному лікуванні залишаються 9 постраждалих. Сьогодні в Одесу прибув прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Держава, за його словами, надасть підтримку родичам загиблих. Гончарук доручив звільнити з посад начальника управління служби надзвичайних ситуацій Одеській області Віктора Федорчака та керівника обласного департаменту освіти Олександра Лунчака. У мене немає повноважень вас особисто звільняти, Віктор Васильович, але я вам раджу написати заяву особисто. 4-та публічна резонансна пожежа в області за останні 3 роки – це несумісний результат роботи з продовженням вами виконання обов'язків як керівника.
Якщо по вас не буде прийнято кадрове рішення, я буду ініціювати кадрове рішення на більш високому рівні, на рівні міністерства або на рівні керівництва ДСНС. Нічого особистого, просто система в Одеській області працює жахливо неефективно. Прикордонники України та Словаччини навчилися спільно затримувати злочинців. Тренувалися на пункті пропуску на Закарпатті, там шукали мігрантів, затримували їх та доставляли до відділку. Особачила Мар'яна Мартин. Українські та словацькі прикордонники патрулюють рубежі протяжністю 97 кілометрів. Виявляти порушників часто виходять разом. Щоб діяти злагоджено, систематично відпрацьовують навички на Ужгород-Вишні, німецькому пункті пропуску. Приходимо до автомобіля. Підходимо до автомобіля. Я приходжу, там все на задній час. Я, значить, зажаю його в задню систему. Зафіксую всього. Зафіксую. А мій колега мені відчиняє двері. А мій колега відчиняє двері. Я особу заберем. Я особу. І повім, не сісати. Попрошу сісти в автомобіль. Ок, сідай. Ми виходимо з того, що ми говорили, з того закладного постоя. Що слабу ногу сам там дав. Ми виходимо з тої точки, що ліва рука, ліва нога у мене має. І моя збрання однієї цього надалі. А моя зброя знаходиться на великій відстані. Офіцер прикордонної поліції Словаччини ділиться досвідом із закарпатськими колегами. Тим часом тренери з прикордонної служби України навчають словацьких. Пасок. Пас. На коліно його. На коліно. І розкладаю так, як мені зараз треба. Тактики відпрацювань схожі, розповідають тренери. Головне завдання спільного навчання – налагодити чіткий механізм роботи на сторожі кордону. У нас є така спільна форма співпраці, як спільний патруль. Розглядаємо і зі словацькою стороною особливості, в яких випадках прикордонник має право зупинити транспортний засіб, в яких випадках має право оглянути цей транспортний засіб, як відбувається затримання, як відбувається перевірка документів. Відпрацювали прикордонники затримання нелегальних мігрантів і перевірку автомобілів потенційних злочинців. Почали тренування на словацькій стороні згодом на кордоні з Ужгородом. Практично ми мали можливість самі відчути це руками, потрогати, змогти діяти, потренуватися, побачити цей досвід, перейняти собі, і це було дуже, дуже цікаво. Прикордонники сподіваються, відпрацьовані техніки допоможуть у повсякденній роботі. Галина Якушко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці. Телеканал «Інтер», Закарпатська область. В Ізраїлі розгортається скандал, пов'язаний з призовом на військову службу ортодоксальних громадян. З'ясувалося, що число цих рекрутів навмисно завищували, аби показати хороші результати. Докладніше про це Антон Годліб. Ісах Сар до служби у війську жив в одному із найбільш ультраортодоксальних кварталів Єрусалима. В армії потрапив у ВПС, де постаралися створити умови до його потреб. Навчальний курс окремо від дівчат, кошерна їжа і ніякої роботи в суботу. Для нього Збройні сили – це квиток у життя без перебільшення. Там, у громаді, в мене було мало шансів отримати спеціальність, а значить і знайти роботу. В армії я опаную професію, зможу вийти на ринок праці. Це моя головна мета. Власне, це головна мета призову ортодоксів – інтегрувати їх у суспільство, змусити працювати і самим заробляти на життя, а не жити з державної допомоги. В Ізраїлі учні релігійних шкіл Єшив отримують відсрочку від армії на час навчання. Весь фокус у тому, що в Єшиві можна навчатися хоч 20 років. За цей час людина встигає або завести сім'ю, або вийти з призивного віку, таким чином ухиляючись від служби в армії. Релігійні кола противилися цьому законові, як могли світські політики. Навпаки, у передвиборчій програмі кожного кандидата є пункт про залучення ортодоксів до військової повинності. Армія рапортувала, все йде за планом. Сформовані навіть окремі частини з релігійних, в яких вони можуть відбувати службу з дотриманням традицій. І тут вибухнув скандал. Виявилося, що армія робить банальні приписки. Число релігійних призовників завищено щонайменше втричі. Ми перевірили частини, де служать релігійні, і встановили таку собі прикрість. Виявляється, командири записували в ортодокси звичайних світських солдатів і показували зовсім інші цифри. Робили це, щоб уникнути критики про провал призову.
З'ясувалася і більш неприємна подробиця. Армія не хоче залучати до своїх лав учнів єшив. З ними багато клопоту, чимало обмежень, особливо стосовно служби поруч із жінками. А в Ізраїлі зазвичай служать усі разом на одних базах. Розслідування Генштабу показало, приписки лише збільшувалися рік від року. Армійські командири таким чином звітували, що закон про призов виконують, хоча насправді його було провалено. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Умиватися на кухню, а в туалет – черга. У Чернівцях студенти вимагають завершити ремонт в одному з університетських гуртожитків. Ще влітку там почали відновлювати санвузли, та за майже 4 місяці не зробили і половини обіцяного. Про складні студентські будні розкаже Ольга Паламарюк. Це зараз такий стан саме моєї туалетної кімнати. П'ятикурсник Микита показує санвузол у гуртожитку. Замість кахлю, сантехніки, тут труби, штукатурка. Студентам ніде помитися. Якщо в мене немає часу, я проспав, мені треба терміново почистити зуби, просто митися або просто помити голову, да, наприклад, якісь такі певні елементарні речі, то я користуюся кухнею. Кухня предназначена для іншого. Відремонтувати санвузли в одному зі своїх гуртожитків керівництво Чернівецького національного університету вирішило ще влітку. Знайшли підрядника, той запропонував найвигідніші умови і виграв тендер. Та до роботи взявся не одразу. Лише наприкінці серпня майстри демонтували стару техніку на першому поверсі. Вирішили повністю оновити штукатурку, підлогу та навіть електропроводку. Це тендерна процедура. Бере участь хто хоче, хто має можливість. Сума 5 300 000. Кошти там співфінансування, деякі кошти виділили Міністерство освіти і деякі кошти виділили університет. Не скінчивши одні роботи, взялися за інші санвузли, розібрали 100 ванних кімнат. Ось тут, приміром, вже встановили раковину і унітаз. Та скористатися туалетом студенти не можуть. Зливний бак протікає. Замість того, щоб не є повністю робочим, вона виходить все на дорогу і затоплює. Тому навіть туалетом скористатися неможливо. Ми один єдиний варіант, що ось таким чином. У коридорах і в кімнатах пилюки не позбутися, бідкаються студенти. Незручності це були і з самого початку, були незручності, і пилюка, і важко було дихати. В деяких випадках проявлялася і алергія навіть на цей пил. Але тепер, на даний момент, це просто вийшло з-під контролю. Студенти розповідають, зараз роботи тривають до пізньої ночі, бо здати об'єкт мають до 15 грудня. Якщо зробити санвузли не встигнуть, частину неосвоєних коштів просто повернуть у держскарбницю. Всі неосвоєні кошти в кінці поточного року будуть повернуті в міністерство. Відповідно, в січні потрібно буде заново або ж оголошувати тендер, що займе, знову ж таки, великий проміжок часу. І університету прийдеться за власні кошти закінчувати цей ремонт. Що встигнути, робітники працюють з досвіда, та чи впораються, не кажуть. Я вас прошу, дайте мені спокій. Підрядник заспокоює, ремонт встигнуть завершити. Можете заспокоїти цих студентів, сказати, що ми задачі справимося. Ми все зробимо вчасно. А вчасно це коли? До якого числа? До 15-го, до 20-го максимум. Студенти сподіваються, підрядник дотримає слова, і новий рік вони зустрінуть із оновленими санвузлами. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівці. Гонконг знову сколихнули протести. На мирний марш вийшли тисячі людей. Вони обурені, що уряд уже півроку відмовляється реагувати на їхні вимоги. І вже завтра обіцяють радикальніші акції. Докладніше у матеріалі Анни Філь. Кілька тижнів у Гонконгу панував спокій після перемоги на місцевих виборах продемократичних партій. Та нині на вулицях знову велелюдно. До нашого мітингу сьогодні приєдналося понад 800 тисяч учасників. Поліція нарахувала значно менше – 180 тисяч. Та навіть ця цифра чи не найвища за останні місяці. Те, що на мітингу так багато людей, означає, що більшість досі виступає проти чинної влади, яка не хоче дослухатися до власних громадян. Вимоги мітингарів незмінні. Збільшення свобод, загальне виборче право, відставка очільниці місцевої адміністрації Кері Лам. Нами керують люди, яких ми не обирали. Уряд Гонконгу призначають у Пекіні, тому Кері Лам повинна піти з посади. А народ має право обирати собі лідерів.
Найнагальніша вимога – розслідувати дії поліції під час розгону демонстрацій і відпустити на волю затриманих учасників протестів. Їх близько 6 тисяч. Протягом останніх місяців ми стали свідками небаченої жорстокості правоохоронців. Уряд, на жаль, лише потурає цьому, тому нам необхідно продовжувати боротьбу. Утім, цього разу поліція Гонконгу пішла на поступки. Уперше від серпня дала офіційний дозвіл на проведення мітингу. Учасники ходу пройшли чітко визначеним маршрутом. До сутичок не дійшло. А очільник силового відомства регіону оголосив, що відтепер на мітинги реагуватимуть по-новому. Будемо застосовувати м'які і жорсткі підходи. Якщо поліцейські зіткнуться з насиллям, то не стримуватимуть себе. Ми не терпітимемо підпалень крамниць і нападів на мирних людей. У випадку дрібних правопорушень будемо діяти м'яко. Свою рішучість силовики продемонстрували ще перед початком мітингу. Затримали 11 імовірних провокаторів. У них вилучили ножі, петарди і пневматичну зброю. За нашими даними, затримані воліли влаштувати заворушення під час масового зібрання. Вони хотіли напасти на представників поліції, а в такій ситуації могли постраждати звичайні перехожі. У понеділок виповнюється півроку, відколи Гонконг сколихнули перші протести. Якщо до завтра адміністрація автономії не погодиться на вимоги демонстрантів, ті обіцяють знову блокувати центр міста і зірвати роботу громадського транспорту. Кілька днів тому глава адміністрації Кері Лам заявила, що на поступки не піде. Анна Філь, подробиці, телеканал Інтер. Перевірка всередині Шенгену. Німеччина посилила контроль на своїх кордонах. Чому і де тепер поліція перевірятиме документи у подорожан, розкаже Тетяна Логунова. Перевірка документів просто на виході з літака. Кілька тижнів тому Німеччина посилила контроль на своїх внутрішніх кордонах. Вибіркові перевірки проводять у поїздах міжнародного сполучення, на автобанах і в аеропортах. Мета контролю – виявити людей, які вже були депортовані з Німеччини. Не хочемо, щоб вони знову потрапили в нашу країну. Такі вибіркові перевірки федеральна поліція зараз проводить на усіх державних кордонах. Посилити прикордонний контроль наказав міністр внутрішніх справ країни Горст Зеєґофер. Це сталося після того, як до Німеччини незаконно повернувся лідер ліванського кримінального клану Ібрагім Мірі. Улітку чоловіка, не раз засудженого за торгівлю наркотиками та крадіжки, депортували до Лівану, а він повернувся і відразу подав прохання про надання притулку. Цей випадок показує, що кордони Європейського Союзу недостатньо захищені. Тому я віддав наказ посилити перевірки на рубежах Німеччини. Ми розвертаємо всіх, кому заказано від'їжджати в країну. Додаткові перевірки виявилися ефективними. За кілька тижнів на кордоні зупинили і розвернули майже 200 людей, яким було заборонено в'їжджати до Німеччини. Що стосується Ібрагіма Мірі, через якого, власне, і запровадили посилений контроль, то він вже покинув територію Німеччини. Міграційна служба відхилила його прохання про надання притулку, і чоловіка знову депортували в Ліван. Відтепер йому заборонений в'їзд на всю територію Євросоюзу. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу Інтер. Театральна прем'єра у столиці «Толік Молочар» – це алюзія на історію «Твій молочник». П'єсу написали за мотивами відомих оповідань Шолома Лейхема. Організатори назвали виставу реквіємом за всіма загиблими в Україні. Зала «Штунки» зазирнула і Марина Григорян. Легендарні оповідання Шолом Алейхема надихнули Максима Курочкіна створити зовсім іншу історію, схожу і близьку українцям. Молода команда на чолі з режисером-ірландцем Оуеном Лінсі зробили нову версію пригод легендарного мудреця Тев'є. Події п'єси розгортаються в Боярці під Києвом 1986 року. На тлі Чорнобильської катастрофи дві сім'ї тільки починають усвідомлювати себе українцями та євреями, а не просто радянськими людьми. Продюсери кажуть, вистава висвітлює кілька проблем, тож глядач зможе знайти відповіді саме на свої запитання. Думка у кожного буде своя. І в цьому головна заслуга вистави і творців вистави. Для себе я роблю висновок, що кожен сам відповідає не тільки за себе, а і за свою країну і історію. Ми так рідко задумуємося над тим, що ми можемо багато змінити. Нам треба пам'ятати, хто ми є такі. Головну жіночу роль отримала Руслана Писанка. Хоч кастинг був величезний, та саме вона пробуджує в свідомості українців потрібний образ мами, доньки, дружини, кажуть автори вистави.
Сьогодні на сцені засяяли і нові зірки. У ролі Рабина дебютував український політик Борислав Береза. Це нова людина, новий образ, який я граю. Допомагали мені і режисер, ірландець Оуен Лінсі, і мої колеги Руслана Писанка, Остап Ступка, Дар'я Волга та Олексій Суханов. Я можу сказати, що сподіваюся, що глядачам сподобається та вистава, яку вони побачать. Бо це ж не просто вистава. Це вистава нагадування, вистава реквієм, вистава, таке, знаєте, можливість показати, що було, і щоб люди пам'ятали, що таке не повинно ніколи більше повторитися. Щоб глядач краще проникнувся побутом єврейських родин, тут представили галерею всесвітньо відомого художника Альберта Лейзера Фельдмана. Сьогодні багато глядачів, хто прийде на виставу, спершу побачить персонажів на картинах Альберта Фельдмана. Картини про єврейське життя. В картинах можна побачити і жанрові сценки з життя єврейського народу, і ті сімейні родинні цінності, які підтримуються за єврейськими традиціями. Ну і, звісно, персонажі спектаклю. Для мене, як для продюсера, ця історія не про гроші. Для мене ця історія про змісти. Це мій головний капітал. Марина Григорян, Сергій Єременко, подробиці телеканал «Інтер». Чому не можуть загасити пожежі в Австралії, навіщо затопили корабель на Кіпрі та заради чого 60 тисяч людей в усьому світі ночували просто в небо? Про це та інше далі в нашому огляді. Щонайменше 43 людини загинуло внаслідок пожежі на фабриці у Нью-Делі. І ще 56 у лікарні. У них опіки та отруєння чадним газом. Чому зайнялося, невідомо. На підприємстві виготовляли сумки, а також зберігалося чимало матеріалів із пластику, тож полум'я стрімко поширилося. Будівля була розташована на ринку через захаращеність району і вузькі вулички. Вогнеборці не могли швидко дістатися місця пожежі. Гарячі в Австралії. Там уже понад місяць борються з лісовими пожежами. Вогнем охопило східне узбережжя країни. Лише в одному штаті, Новий Південний Уельс, зафіксовано майже сотню осередків займання. Стихія забрала життя вже 4 осіб. Знищено майже 700 будинків. Вогнеборці намагаються локалізувати якомога більше осередків протягом наступних 2 діб. Адже тоді, за прогнозами синоптиків, температура сягне 40 градусів за Цельсієм, що сприяє швидшому поширенню полум'я. Тим часом в Уганді потерпають від великої води. Країна переживає другий сезон рекордних злив, що триває уже 4-й місяць. Стихія зачепила 11 областей. Внаслідок повеней та сувів ґрунту загинуло понад 30 жителів. По всій країні тривають пошуково-рятувальні роботи. ВМНС Уганди побоюються, що кількість жертв та постраждалих внаслідок стихії може зрости. Поблизу узбережжя Кіпра потопили корабель задля поліпшення екології. Спочатку списане 63-метрове вантажне судно збиралися розібрати на брухт. Але зрештою в уряді вирішили, що він може допомогти довкіллю, коли стане основою для коралового рифу. Судно нині лежить на 30-метровій глибині. Протягом найближчих днів у рамках екопроекту поруч затоплять ще один списаний корабель. Така підводна конструкція слугуватиме прихистком для риб та інших морських тварин. А ще стане новою локацією для дайвінгу, що зрештою приноситиме прибуток у місцевий бюджет. Переночуй на вулиці. Майже 60 тисяч людей по всьому світу взяли участь в акції «Глобальна ночівля», аби привернути увагу до проблем безхатьків. На Таймс-сквер у Нью-Йорку, попри холод, ночували близько 1000 осіб. На Трафальгарській площі в Лондоні на ніч залишилися 2000. Підтримати їх та прочитати казки на ніч прийшли знаменитості. Серед них Вілл Сміт, Хелен Мірен та Джуді Денч. Метою акції також було зібрати гроші на потреби безпритульних. Скільки вже зібрано, поки що не підрахували. У Парижі відбулися традиційні щорічні перегони веслувальників. Учасники, стоячи на спеціальних дошках, індивідуально або командою, за допомогою весел мають здолати кількакілометровий маршрут Сеною. Такі змагання влаштовують у французькій столиці вже 10 років поспіль. Їх називають найбільшими перегонами серед веслувальників у світі. Цього разу в них взяли участь понад 1000 учасників. Кажуть, для них це можливість повеселитися, попри холодну погоду. Курйоз стався на ярмарку сучасного мистецтва у Майамі-Біч, США. Американський художник Давид Датуна з'їв роботу свого колеги італійця Мауріціо Кателани.
Той представив експонат – банан, приклеєний скотчем до стіни. Його перед тим продали колекціонеру з Франції за 120 тисяч доларів. Американця це не зупинило. Датуна відірвав скотч та з'їв банан, промовляючи, що це перформанс під назвою «Голодний художник». Порушника вивели з зали поліцейські, а з'їдений арт-об'єкт замінили новим. Мовляв, ідею не можна знищити. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. А я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.